На Сумщині волонтерський штаб «Українська команда» продовжує системну підтримку громадян, які опинилися в скрутному становищі через війну. Чергову партію гуманітарної допомоги від партнерів з Німеччини на цей раз отримала Роменська громада. Сьогодні дуже приємна місія. Ми отримали від німецьких партнерів, це за допомогою волонтерського штабу «Української команди», великий гуманітарний вантаж. Більше 20 тонн якраз продуктової гуманітарки. І це дуже приємно, що вони нам допомагають. Дякую ще раз волонтерському штабу української команди, нашим німецьким партнерам. А тепер у нас місія доставити цей гуманітарний вантаж, розвести по прикордонним громадам, бо саме там люди найбільш потребують цієї допомоги. Бо ви знаєте, що у нас 17 прикордонних громад, практично тисячі людей живуть в 5-кілометровій зоні, ще не евакуовані. І тому треба розвести це в такі громади, як Хотінська, Юнаківська, Рожбянська, Белопільська, Миропільська, Краснопільська і інші. Це чудові продуктові набори, які входять і солодощі, і крупи, і макарони, і сіль, і сахар, і джем, олія. Тобто це повноцінний такий набор, на який родина може майже місяць, так мовити, харчуватися. З початком повномасштабного вторгнення в прикордонній з ворогом Сумщині кількість осіб, які належать до вразливих верств населення, значно зросла. Багато людей через війну втратили житло, роботу, стали вимушеними переселенцями. Громадянам, які належать до вразливих категорій населення, будь-яка посильна допомога зараз вкрай важлива, говорить роменчанка Тетяна Юрченко. Ми роздаємо сьогодні таким дуже особливим людям. Це дітки та особи з інвалідністю. Роздаємо допомогу від Міжнародного фонду HIFT. І ви знаєте, наскільки це... Коли ми дізналися, що тільки от на Сумську область там, да, і ще на одну область в Україні всього видали таку дуже чудову допомогу, дійсно така, ви знаєте, підтримка для родини велика. Тобто на таку, якби, я думаю, як то кажуть, знаєте, не кожен навіть може піти скупитися зараз так. То я вам скажу, що дійсно велика підтримка, дуже вдячні міжнародним донорам, дуже вдячні нашій команді, волонтерському штабу, як то кажуть. І нас завжди... Наші родини, вони дійсно завжди дякують, вони завжди такі, знаєте, от, ну, від щирого серця, вони до нас, ми до них, як то кажуть. І таких людей хочеться підтримувати, тому що вони справжні. І так як в країні дуже зараз такий, ну, важкий стан, як кажуть, да, не кожен може працювати, багато у нас родин, коли ми були в окупації, наша громада, то не кожен папа, да, якби мог працювати, багато звільнили людей з робіт, як то кажуть, то на сьогодні це величезна підтримка. Від загальної кількості гуманітарної допомоги для Сумщини Роменська громада отримала більше 200 продуктових наборів на суму в понад 350 тисяч гривень. Сьогодні в нас проходить чудова акція роздача благодійної допомоги. Це продуктові набори. Надзвичайно важлива річ для наших вихованців, для наших батьків, оскільки це дуже серйозна підтримка для них, матеріальна. А ще більше хочу сказати, що все-таки це і моральна підтримка, тому що наші сім'ї, вони не забуті, вони відчувають опіку, допомогу, підтримку. Це дуже важливо. Дуже вдячні українській команді, чудовому благодійному фонду, який зробив таку прекрасну акцію. Акцію, я б сказала, такого людського милосердя, підтримки. В цей час це дуже важливо, тому що дуже багато людей постраждало від бойових дій, дуже багато хто залишився без будинків, без роботи, взагалі без якоїсь опори в цьому житті. Тому це дійсно важливо. І ми всі розуміємо, скільки такого населення і дуже... Я думаю, кожен вдячний за те, що знаходяться люди, які готові допомагати, готові організовувати дану допомогу. І це дійсно дуже важливо, побільше б таких людей в нашому світі. Хочу подякувати вам такий тяжкий час за гарну допомогу всім людям. Дякую, що ви є. Перемога буде за нами. За словами волонтерів української команди, це не остання допомога Роменській громаді. Гуманітарні вантажі надходитимуть і надалі. На черзі – прикордонні громади Сумщини, яких від завтра розпочнеться видача продуктових наборів місцевому населенню.